одержувачі житлової субсидії, які є пенсіонером, а у нас на сьогоднішній день це 97 тисяч таких одержувачів, зможуть в березні місяці отримати кошти житлової субсидії разом із отриманням пенсії. Тобто в тих банківських установах, де вони отримують пенсію, як зазвичай, або через підприємство «Укрпочта». Громадяни, які не є пенсіонерами, а це 43 тисячі, можуть з 12 березня звернутися до акціонерного товариства «Ощадбанк» і відповідно відкрити там з паспортом, ідентифікаційним кодом, відкрити там рахунки, з яких можна буде зняти ці кошти. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичне використання, фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби.